Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова і до подій. Миколаївський колектив з Матвіївського будинку культури «Чернявочка» завоював своє перше гран-прі у 16-му всеукраїнському фестивалі народної творчості «Купальські зорі», який проходив у Голій пристані Херсонська область. 22 учасника, серед яких діти, виконали музичний номер «Стукалка-грюкалка». Поспілкувалися з переможцями і наші кореспонденти. Ой, дівки, біда, за коя вийшла, ні корови, ні коня, а чебрина пишна, ні корови, ні коня, а чебрина пишна. Повезли ми туди стукалку-грюкалку. Цю пісню ми в репертуарі виконуємо порівняно недавно. Минулому році ми їздили з цим номером на всеукраїнський фестиваль «Пісенний драйв», який був в місті Очакові. Ми взяли перше місце. Також гарна нагорода, але це було тоді ще без дітей. І от коли настала пора вже визначатися над репертуаром на Голу пристань, звісно, хочеться щось таке, щоб зайняло душу журі. От. І я чомусь вирішила, допомогла керівнику визначитися саме з цим номером, але знову-таки прийшла така ідея, що я почала вже перебирати в голові, що у всіх наших учасників діти знову-таки всі співають і всі причасні до музики. І я вирішила, чому б ні. Саме діти, на думку директорки будинку культури, допомогли вибороти для колективу перше місце. Це був експеримент. Експеримент в тому, що були з нами діти, і вони були на такому ритмічному рисунок виконували, який додавав енергії номеру, сили, жвавості, жартівливості. І все вкупі додало ось такий дуже приємний для нас результат. Серед юних учасників – 11-річна Христина Білецька. Дівчинка співає та грає на ложках. Ложки ми тримаємо посередині, щоб не знизу, бо звук, їх тримають посередині. Демонструй. Ось так. І треба, щоб рука, ладонь була натягнута. І треба вдарити дуже добре, щоб був гарний звук. 13-річну Марію Хівриш до колективу привела мама, яка співає у «Червоняночці». Це мій найулюбленіший номер «Стукалка-грюкалка». І я дуже любила, а тут сказали, що будемо співати саме цю пісню і виконувати ритм ложками. Він веселий, такий заводний, веселий. Ну, і взагалі хочеться танцювати, коли чуєш його. Колектив «Червоняночка» утворився 9 років тому, завоювали чимало нагород на обласних та всеукраїнських конкурсах. Учасники мають на меті популяризувати народну творчість. Ми завжди активні учасники і в нашому мікрорайоні, і в місті, і за межами області. І завжди у нас призові місця, завжди приємно людям нас слухати. Нас запрошують і в госпіталі, і в дитячі центри. Ну, всі нам раді, тому що ми завжди своє діло робимо від душі. «Купальські зорі» у Голій пристані влаштовують з 2003 року. Сюди з'їхалися колективи з усієї України. Окрім концерту від колективів народної творчості, гості міста мали змогу відвідати ярмарку декоративно-ужиткового мистецтва. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Єдиний танцювальний колектив з України «Миколаївський сувенір» отримав перше місце на міжнародному фолк-фестивалі «Moonlight in Barcelona». Щоправда, перше місце розділили з Аргентиною. Загалом у фестивалі в Іспанії брали участь колективи з 18 країн світу. Миколаївці, вихованці міського палацу культури «Молодіжний» виконували український народний танець. Відео з телеканалом поділилися батьки учасників. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.